Аго, друзяки, у цьому випуску UFO Gaming проти Ханівуд. Чому Ханівуд кращий за дану гру? Добре, друзі, ми з України, усіх радо вітаю на своєму каналі. З вами Містер Атлант, якщо хтось не знає. В цьому відео на вас чекатиме продовження доволі цікавого захоплюючого формату битва під IPM Games Ханівуд проти UFO Gaming. Тому починаємо, буде дуже гаряче. Розпочнемо ми з нашого проекту, і це Ханівуд. Отож, про проект Ханівуд. Ханівуд — це країна мрій, де ведмеді мають власні володіння. Пі-ту-пі блокчейн гра, в якій можна добряче заробити монети. Така власне концепція даної гри, про ведмедів. І вона створена на базі космосу. Граєте під Лондоні, заробляєте гроші. Спочатку не повірив власним очам, але це справді так. Всього за кілька хвилин гри ви можете добряче заробити. Як це можна зробити? Все дуже просто. Перший з варіантів — це заробляти купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток у реальні гроші. Другий варіант — це заробляти, перемагаючи в режимі PvP-битв. І третій варіант, він набагато простіше — заробляти, поклавши свої монети кон в устейні. Команда. Якщо говорити про команду Ханівуд, то це єдина та потужна система. Це є професіонали, які знають свою роботу, та при цьому команда складається з досвідчених людей, партнери та інвестори. Як ви можемо бачити, то серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя, а це Космос, Бітмарт, Окіс, Далстартер та інші. А ось тепер перейдемо до конкурента Ханівуд, і це UFO Gaming. Ласкаво просимо в майбутнє блокчейн ігор. Так, власне, зустрічає дана гра. Дозвольте UFO перенести вас у темний метал всесвіт і проринути в майбутнє з допомогою гри, щоб заробити. Наша дебютна гра Supper Galactic включатиме NFT, Marketplace, модуль «Грай, щоб заробити», розведення та дефіцитні NFT, у які можна грати. Темний метавселенс — це САСО, що постійно розширюється, і нескінченна екосистема, яка складається з P2P-орних ігор, ігрових NFT, які можна створювати віртуальної землі та стартової панелі, метаверс, для якої постійно потрібні будуть токени UFO. Ігри «Грай, щоб заробити» — не це нова ігрова модель, яка захоплює світ. UFO Gaming буде наріжним елементом «Одна планета, одна гра», постійно зростаюча екосистема гри для заробітку. Окей, трішки про кіберспорт. Цікавий вид. UFO Gaming здобула серйозну присутність у кіберспорті, придбавши власну команду з кіберспорту, організовуючи масштабні турніри, спонсоруючи стрімерів і співпрацюючи з іншими кіберспортивними компаніями. UFO став відомим брендом в індустрії кіберспорту та планує розвиватися далі, щоб охопити більшу аудиторію та клієнтську базу, і це є безумовно круто. Отож, ми перейшли до висновку, що потрібно рівняти ці дані ігри – Ханівуд і UFO Gaming. UFO Gaming — це ігра жанру P2P, котра має круту концепцію, крутий дизайн, круті погляди команди, і це безумовно круто. Але знову ж таки, Ханівуд увібрав у себе усі сильні сторони, а саме можливість заробляти всього лише за 5 хвилин, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість складання своїх розмовних навичок та інші аспекти. Тому після порівняння двох проєктів перемогу отримав доволі важке рішення, тому я хотів би, щоб ви його прийняли саменькі, написали в коментарях, яку гру ви б обрали і хто, на вашу думку, здобув цю перемогу. Отож, буде цікаво поглянути, обов'язково пишіть. Був радий бути вам корисним, на зв'язку був Містер Атлант. До нового, до наступного випуску, бувайте!